У Тернополі поліцейські викрили розпосюджувача наркотиків. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. Збутом наркотичних речовин займався 42-річний житель Тернополя. Чоловік не тільки сам вживав опій, а й приторговував ним. Працівниками Тернопільського відділу поліції в місті Тернополі в одному із розважальних закладів затримано споживача наркотичних засобів, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності та відбував покарання за збут наркотичних засобів, в якого було виявлено та вилучено 5 мл наркотичного засобу опію, який він зберігав з метою подальшого збуту серед споживачів наркотичних засобів обласного центру. Чоловік помітно нервував та викинув із кишені деякі речі. Як виявилося згодом, це був медичний шприц, наповнений ацетильованим опієм. Тернополянин ніде не працює. На прожиття вирішив підзаробити продажем наркотичних речовин. Сам виготовляв з макової соломки опій. Підприємливий чоловік швидко налагодив схему незаконної торгівлі. Клієнтів не бракувало. Проте довго розкошувати на кошти, отримані незаконним шляхом, зловмиснику завадили працівники поліції. Відносно останнього відкрито кримінальне провадження за статтею 307 «Збут наркотичних засобів» проводиться слідство. Триває досудове розслідування.